Та цим черкаські медичні оновлення не обмежуються. На черзі реанімування станції переливання крові, зазначив обласний керманич. Медичний заклад планують осучаснити за тією ж схемою державно-приватного партнерства. Нині обласні владці вже ведуть перемовини з потенційними компаніями-інвесторами. Станцію переливання крові планують осучаснити та доукомплектувати новим обладнанням. Усе, кажуть владці, у межах реформування медичної галузі. Ми маємо залучити всі ресурси. Ресурси державного рівня, ресурси обласні, органів місцевого самоврядування, об'єднаних громад і, безумовно, бізнес, приватний бізнес, який готовий долучатися до таких ініціатив.